Радикальна партія. Моя покійна бабуся казала: називай хоч горшком, тільки в піч не сажай. Мені байдуже, як ви будете представляти мене. Для мене важливіше, чи матимуть українці роботу в рідній країні, чи матиме національний бізнес доступні кредитні ресурси, і чим ми будемо торгувати. Робочою силою, сировиною, органами, перетворивши країну на колонію, чи достойною країною на європейському континенті, де кожен українець матиме достойне місце в рідній країні. Зараз влада хоче за черговий кредит Міжнародного валютного фонду підняти ціни на газ до 11 тисяч гривень за тисячу кубів. Хто з українців може заплатити такі гроші? Водночас МВФ вимагає не підвищувати зарплати, не підвищувати пенсії, натомість підвищення цін на газ і продаж землі. Це політика, яка приводить до сировинної залежності, до бідності і до колонізації. Ми пропонуємо іншу політику. Політика економічного розвитку, сильна країна, достойна країна. Один із важливих інструментів цієї політики – це доступні кредитні ресурси. Тут півдня сидить голова Національного банку Яків Смолій, за якого наша команда не голосувала, коли обирали його головою Національного банку. Пане Яків, у вас язик є? Чого ви мовчите, півдня тут сидите? Чого ви не вийдете на трибуну? Я переконаний, що і бізнес, і національні виробники хотіли б почути від вас про політику Національного банку. Коли ви знизите облікову ставку? Коли ви зробите наші національних виробників конкурентоздатними? Коли наші промислові, сільськогосподарські, будь-які інші виробники матимуть можливість брати кредити хоча б по тій вартості, як у Польщі? Щоб ми були конкурентоздатна наша продукція? Щоб ми не дешевою робочою силою торгували, а готовою продукцією? Але ви півдня сидите, мовчите, замість того, щоб вийти і чесно бізнесу сказати, коли Національний банк буде міняти цю політику. Без зниження процентних ставок по кредитах неможливо розвиток економіки. Немає потреби ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду. Не треба ні ціни на газ піднімати, ні на комуналку, ні землю продавати, якщо Національний банк дасть дешеві кредити. Якщо замість торгівлі сировиною торгуватимем продукцією, якщо замість торгівлі дешевою робочою силою даватимете доступні кредити для молоді, для придбання житла, для початку власного бізнесу. Ми вимагаємо від вас змінити грошову кредитну політику, дати можливість національній економіці розвиватися, перестати бути філіалом Міжнародного валютного фонду. Шановні колеги, я маю зауважити, що згідно регламенту,